Командир батальйону должен думати про війну, а не про те, як йому відремонтувати скору помощь, де йому взяти пікап, де йому знайти кабеля, де йому найти антенну і все остальне. Точно так же і не повинні думати його командири. Є командири по напрямкам, які займаються забезпеченням батальйону, але, к сожалению, вони не олігархи. І у них немає медійної структури, у них немає 50 волонтерів, у них нет такой возможности собирать и донатить кучу денег для забезпечення свого батальйону. Поэтому, якщо батальйони, які сформовані самі, з добровольців, професійно, грамотно воюють, а можуть показувати ще більший результат, ще більшу ефективність, то тоді і забезпечуйте ці підрозділи согласно тим бойовим задачам, які ви ставите.